Незважаючи ні на вихідні, ні на погоду, а на Різдво обіцяють і ожеледицю, і подекуди зиментілі, перевізники міжміських маршрутів працюватимуть у звичному режимі. Про це нас запевнили на Хмельницькій автостанції номер 1. Мало того, для зручності пасажирів на деяких напрямках замінили автобуси на комфортніші і більші. Дають перевізники більшій місткості транспорт. Особливо, щоб дуже такі переповнені автобуси були, в нас немає. Основні напрямки, куди люди купують квитки? Ну так, Теофіполь, Білогір'я, на захід, на Тернопіль. Всі автобуси є. Проблем, щоб автобуси там десь щось не їхали, немає. Все в нормі. На хуст додатковий рейс дали. Те з квитками не очікується проблем. У цьому переконують і самі водії, і пасажири. Принаймні, нині ніякого ажіотажу немає. Кількість подорожуючих у святкові дні збільшилася. Але, вочевидь, це на якість перевезень не впливає. Ті пасажири, з ким вдалося поспілкуватися, задоволені. Ми їдемо на північ області. На північ, так. Були проблеми з отриманням квитка? Ні, не було ніякого. Яким ви рейсом, якщо не секрет? Хмельницький, Славута. Ми їдемо з Вінниці транзитом через Хмельницький. Тому нам трошки не дуже комфортабельно, але нічого. На то є свята, щоб трошки згадати, як колись ці добиралися возами, а ми тепер так же на прикладних автобусах. Дорога була від Вінниці до Хмельницького. Чудова. Дорога розчищена, автобус їхав дуже гарно, тепло було всередині, все приємно. На Різдво синоптики не прогнозують тріскучих морозів, але ожеледиця і сніг Хмельниччину не оминуть. Проте поки що погода не вносить суттєвих коректив у графік міжміських перевезень. Наш рейс так постійно, він ніколи від погодних умов не залежав, кожен день у нас, за будь-якої погоди. Отож, на Різдвяні свята усі перевізники планують працювати у звичному режимі. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Нудота, взуття, важкість, може бути почуття важкості під ложечній ділянці, по ходу кишечника, ну, може бути і послаблення стільця. Саме з такими несвятковими відчуттями прокидається чимало любителів новорічно-різдвяних гостин. Медики ж переконують, цих неприємностей все ж можна уникнути, навіть не ігноруючи застілля. Просто треба знати міру. Покуштувати м'ясо з овочами, з фруктами, щоб з напоями, типу мінеральної води, там квас, соки. А не так, що в нас холодець, слідом м'ясо, потім капуста тушена і голубці. Однак мало хто може не спокуситися на смаколики, під якими вгинаються святкові столи. І якщо очі їдять все, то шлунок від такого перенавантаження добряче страждає. І йому потрібно допомогти. Це, мабуть, знає кожний пересічний громадянин України, що якщо гарно поїсти, то треба випити фестал, мізім. І ці препарати рекламуються, і всі знають, що вони допомагають для переварювання, перетравлювання їжі. Якщо ж переїдання і далі дає про себе знати, медики радять трішки поголодувати. Можна там півдня не їсти зовсім, пити мінеральні води, найбільше це лужні, тобто поляна квасова, лужанська. Доцільно прийом препаратів антитоксичної дії. Після переїдання вже такого перейти до прийому більш легкої їжі в вигляді каш, напоїв, компотів, поменше жареного, гострого і кислого. Не лише жирні страви додають роботи шлунку. Як відомо, у нашій країні жодне застілля не обходиться без чарки. Тут тобі і горілка, і шампанське, і коньяк. А дехто ці напої об'єднує у небезпечні як для шлунка, так і для мозку коктейлі. Такі експерименти найбільш популярні серед молоді, кажуть лікарі. Тому після свят цвіт нації опиняється на лікарняних ліжках. У нас країна п'юща. К сожалению. Короче говоря, пацієнтів у нас хватає. Но, звичайно, після всяких свят, навіть і після Нового року, і після Пасхи, і після святкування міста, дня міста, і то у нас збільшується кількість пацієнтів. Після прийому алкоголя, молодіж багато після прийому пива, як вони кажуть. Ну, а може, разом змішують. Медики рекомендують розумно вживати спиртне, адже запорука гарного настрою – не алкоголь, а весела і дружна компанія.
9 десятиліть поспіль увесь світ зустрічає Різдво і Новий рік під ці, нібито прості, чотири звуки нашого українського щедрика. Це не тільки найвідоміша у світі українська пісня, а ще й для нас найдревніша. Перші писемні згадки про неї датуються 13 століттям. А з легкої руки подільського композитора Миколи Леонтовича, якому вдалося гармонійно поєднати класику і народні традиції, пісня з тріумфом стала світовим гімном Різдва. Мелодія нашої колядки «Щедрик» – це є одним з символів нашої держави, так само як пісня, так само як гімн, тому що дуже багато людей у світі асоціюють Україну власне завдяки «Щедрику», ідентифікують Україну завдяки «Щедрику». Кажуть, якби композитор Леонтович свого часу заявив авторські права на пісню, то став би багачем ще за життя, а його діти – мільярдерами. Але коли композитор аранжував цю надзвичайно простеньку дитячу щедрівку, а було це у 1902 році, він був бідним, як церковна миша. Мешкав на той час у невеличкому містечку Тульчин Подільської губернії. Він з маленької мелодії робить велике хорове полотно. Уперше за океаном «Щедрик» прозвучав у Нью-Йорку ще 1921 року. Тоді у прославленому Карнегі-Холл цей твір виконувала Українська республіканська капела під керівництвом Олександра Кошиця. До речі, напередодні цієї події сталася ще одна цікава історія, пов'язана із Хмельниччиною, без якої, можливо, світ і не знав би нашого «Щедрика». Уряд директорії вже зрозумів, що буде поразка перед наступом російських військ. І останні гроші, які залишилися в державній казні, Симон Петлюра, будучи в Кам'янці-Подільському, віддав Кошицю для того, щоб він їхав своїм хором в світ, за кордон, і прославляв Україну в такий спосіб. Показував всьому світу, що така нація є і така держава має право бути. Англійською мовою «Щедрика» почали співати із легкої руки ще одного українця – емігранта і працівника американського радіо. Українець Петро Вільговський, українець за походженням, який працював на радіо NBC в Америці, написав в 36-му році англійську версію цієї пісні. Ну і починаючи з 1936 року, коли вперше на радіо NBC прозвучала англомовна версія, «Щедрик» почав своє таке світове турне. Відтоді по усьому світі стало традицією в новорічну ніч під колядку дзвонів, а саме під такою назвою знають «Щедрика» за кордоном, відкорковувати шампанське, молитися Богу і загадувати бажання. Зараз по всьому світу лунає, і вже, мабуть, всі, ніхто вже не думає, що це українська її пісня, і всі сприймають її як американці американської, французи французької, німці німецької, тому що вона на всіх мовах світу на цю мелодію є колядки поставлені. Наш «Щедрик» лунає також в американських мультсеріалах «Південний парк», «Сімейний чоловічок», у фільмах «Сам удома» та «Гаррі Поттер», а ще звучить під час запуску космічних шатлів, під переливи відомих фонтанів у Лас-Вегасі. Феномен «Щедрика» музиканти пояснюють просто. Воно у цих трьох нотах, як ви кажете, воно якраз є ця, це ніби початок чогось великого. Існує понад 100 варіантів аранжувань «Щедрика» – рок, поп, інструменталка, численні симфонічні варіанти, а ще «Щедрик», джаз і блюз. В Англії «Щедрика» називають «Новорічна серенада», в Латинській Америці – «Пісня великого часу» чи «Пісня бурхливого моря». Світова спільнота визнала «Щедрика» піснею 20-го століття, а Україну – країною пісень.